Мої вітання усім телеглядачам. Добра, миру, любові, злагоди бажаю кожній оселі, кожній родині. На каналі Житомир передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині Євген Букет, головний редактор газети «Культура і життя», який до нас завітав, аби розповісти про свою матусю і про свій рід. Вітаю вас, пане Євгене, в нашій теплій затишній хаті. Я завжди так говорю, тому що дійсно тут сини і доньки розповідають про найдорожчу людину в світі. І дуже вам вдячна за те, що ви знайшли цю хвилину, приїхавши зі столиці до нас в Житомир, аби поділитися з нами, з нашими телеглядачами, дійсно про найдорожчу людину в світі, матусю і про свій рід. Доброго дня. Я вам дуже дякую за запрошення, тому що я часто виступаю на центральних телеканалах, на радіо, але подібної програми я просто не зустрічав. І коли дізнався, що є така передача, що є така можливість виступити, розповісти про маму, то я без вагань погодився. І ось я тут. Тому дійсно так, тому що що в людини найдорожче – це матуся, яка дає життя. Отож, пане Євгене, розпочнемо з самого початку. Я знаю, що крім того, що ви і журналіст, ви ще і історик. Ви збирали по краплиночці свій родослів, так? Родомовну. Так. Навіть у вас прізвище є, от книжка є «Наше прізвище Букет». Так? Дуже гарна книжечка. Ну, ми про неї трошечки пізніше поговоримо, так? А зараз звідки пішло коріння саме по маминій лінії? Бабусі, дідуся, прошу, згадуйте, розповідайте. Мама у мене так само, як і мій тато, якби коренями із села Грузького Макарівського району Київської області. Точніше, не стільки мама, скільки мамина мама, моя бабуся Людмила Васильівна Піхур, і було дівоче прізвище, це бабусине. От, і вона із давнього козацького роду, тобто її мама була, прізвище Дорошенко в неї було, і причому вони знали в селі, що ми з козаків, тобто і завжди оці от легенди про козацький рід, про те, що там мали велике господарство до революції, що мали там млини якісь, і от всією сім'єю працювали і робили цей достаток. Це оці от легенди от родині, от можливо вони саме якби мене і направили на це заняття краєзнавством, на дослідження свого родоводу, на дослідження свого рідного краю, чим я займаюся у вільний від роботи час. Добре, що робота журналістська, як така, вона спонукає до цього, тобто спонукає до творчості, до творення таких от речей. І мені, ну, дійсно, я завдячую в цьому своїй мамі, яка змалку прищеплювала любов до книги. Та все ж таки, давайте поговоримо про бабусю. Як її звали, ви сказали? Людмила Васильівна. Людмила Васильівна. Ви її пам'ятаєте? Так, звичайно, вона відійшла в засвіти в 12-му році, тому... Ви вже дорослий був. Скажіть, будь ласка, ви часто з нею спілкувалися? Як ви можете її охарактеризувати, вашу бабусю? От, ну, звичайно, я з нею часто спілкувався. Ми навіть з дружиною жили, якби, ну, з нею разом, якби, в останні її роки. І, в принципі, ну, як я можу характеризувати бабусю? Тільки добрими словами. От, тому що бабуся, вона в мене ще за радянських часів була членом клубу книголюбів. Був такий. Ну, там по талонам тоді можна було придбати найтакі цікавіші книжки. І, да, і в неї була досить цікава бібліотека, де було досить багато творів українських літераторів, і тому от імена Івана Драча, там Дмитра Павличка, навіть Дзюби мені знайомі були ще з дитинства, тому що я бачив ці книжки, бабуся їх якось так зберігала, і я знаю, що в її трудовій кар'єрі якийсь період вона навіть була бібліотекаркою в одній з київських шкіл. От. А приїхала вона з села досить рано, здається, їй було тоді 14 чи 16 років, вона приїхала з села на заробітки, влаштувалась на стадіон «Динамо», якби, київський, і там познайомилася з моїм дідусем Михайло Ілліч Митрофанов. Він сам був із території
на межі Кубані і Дагестану, тобто проходив в Києві військову службу, і там познайомився з моєю бабусею, і таким чином якби одружився і залишився тут в Україні. От. І моя мама, вона розповідала, що тих дідуся і бабусю вона бачила всього один раз у своєму житті, коли вони приїздили до Києва, а так вона якби ну, просто знала про їх існування. І саме про ту частинку роду маминого я знаю найменше. Єдине, що знаю, що моя вже прабабуся, тобто дідусева мама, була із кубанських козаків, тобто вона була українкою, ну там таке досить мішане населення. От, це от все, що мені про той рід відомо. Відомо, так. А от по бабусиній лінії я так само, як і по своєму прізвищу, так само, якби і по бабусиній лінії, я до 10-го коліна все це ретельно дослідив. І мушу сказати, що навіть прізвище Свертоків, воно зустрічається в реєстрі козацькому 1649 року. Я його знайшов, Ясногородська сотня, це зовсім поряд із нашим селом. От, і я думаю, що це був якийсь, якщо не прямий предок, то принаймні якісь дуже близькі родичі. От. А все інше, в мене на сайті є сайт родовід.org, і там я з радістю запрошую всіх телеглядачів, хто цікавиться своїм родоводом, брати з мене приклад. Тому що, да, тому що це дуже важливо, ми повинні оці ниточки, які з'єднували багато поколінь, зараз знову зв'язати для того, щоб відчути своє місце на цій землі, щоб порівнятися на своїх пращурів, які в нас були, повірте мені, дуже героїчними, і дуже їхнє життя, воно варте, якби, якщо не наслідування, то, то принаймні пошани і поваги, так, це те, що ці люди пережили в свій час. І, будь ласка, дивіться, тобто, книжка «Наше прізвище Букет» це взагалі є, якби, дороговказ, тут я показав структуру всього генеалогічного дослідження, 550 людей увійшло, якби, під цю обкладинку з їхніми долями, більша половина їх з світлинами, тобто, це ті, коли вже винайшли фотографію, коли можна було сфотографувати. От. І причому це родина в мене, рід в мене селянсько-козацький, тому тут є, так би мовити, найменше, насправді, що можна було дослідити. Якщо ваш рід, він походить із духовенства або зі шляхти, то ви можете не до 10-го коліна дослідити, а принаймні до 15-го-16-го. Це я вам відповідально кажу, як дослідник із 15-річним стажем. Пане Євгене, ну я це так розуміла, це по батьковій лінії ви так, так робили? Тому що прізвище унікальне, і було дуже легко зібрати всі розкидані по всій Україні, всіх носіїв цього прізвища, всі оці гілочки, очки дерева роду поєднати і показати, от як один рід з одним коренем, який походить із села Грузького, як він розрісся. А розрісся він, мене це теж якби дійсно шокувало. Тобто, не говорячи вже про Київщину, Житомирщину і Запоріжжя, да, там, де найбільше представлений він, так ми маємо ще Москву, Петербург, маємо Аргентину і Канаду, якби серед представників цього роду. Ну, дуже багато матеріалу тут ви задіяно у вас, так? І люди вам допомагали, мабуть, да? Щоб ви оце в архівних матеріалах документи брали? Так, ну, окрім, власне, архіву, тут у мене ще було 44 людини, моїх реальних співавторів, які збирали інформацію про своїх предків, якби ту, яку можна було зібрати лише усним чином. І от 40, ну, 45 людей, тобто є авторами цієї книжки, а я вже є автор-упорядник, тому що я це все діло звів докупи, якби, і виклав уже в цьому стилі. От, то дійсно це справа всього нашого роду. Це дуже хорошу справу ви зробили, пане Євгене. Так, добре, повертаємося тепер знову до матусі. Отож, у вашої бабусі дві доньки було, так? Так. Ваша мама так, і ще моя мама менша, Алла Михайлівна, і Світлана Михайлівна, старша сестра її. Угу. От. Скажіть, будь ласка, ну ось ви як син, так? Тим паче, що от ви, я бачу, такий допитливий, краєзнавством займається. Ви у мами запитували, була у вас мова, спілкувалися чи ви з нею? От розповідала вона вам, яке в неї дитинство було? Ну, звичайно, розповідала. Тобто, розповідала, так. І що нам розповідали, яке в неї дитинство було?
Ну, яке? Мама казала, що у нас, коли ми росли з братом в тяжкі 90-ті роки, вже було набагато краще дитинство, ніж у неї в ті 60-ті роки, коли вона була дитина. Вона на 59-го року народження, от якраз 60-ті, оці, от початок 70-х років, це її було дитинство. От, вона мені все розповідала. І про те, що там деякі товари можна було тільки на свята побачити в Радянському Союзі. І про те, що доношували одне після одного і одяг, бувало, і взуття, тобто, що були ці от післявоєнні тяжкі часи. От, дідусь, її батько, він працював все життя на заводі Лепсе, тобто, в Києві, і в принципі, як робітнича родина, нібито для радянського часу, це вважалося, якби, ну, таким нормальним статусом, так би мовити, але все рівно, ну, вона розповідала просто от радянський час, от в мене щось відбилося, що це час заборон, час якогось постійного недостатку і якихось, ну, я не знаю, тобто масовки оці вона всі не любила, коли зганяла там на 1 травня, там на мітинги ці і всі інші речі, тобто от вона якось так це все розповідала. Ну і бабуся, я пам'ятаю дуже, дуже добре, як вона, оскільки батько її, бабусин, загинув на війні, от, то вона з дитинства не любила ветеранів цієї війни. Чому? Поясню. Тому що ветерани, повернувшись із фронту, вони отримали пільги, вони отримали продовольчі пайки, а бідні солдатські вдови, вони змушені були йти по полях, збирати колоски, збирати мерзлу картоплю, ніхто їм нічогісінько не допомагав. І ці сім'ї, які залишилися, по суті, якби багатодітні, бо тому що тоді було багато дітей, моєї бабусі було п'ятеро всього в сім'ї дітей, вижило тільки двоє, всіх інших забрав повоєнний голод саме з цієї причини. І тому моя бабуся ніколи не святкувала День Перемоги 9 травня, вона не любила ветеранів, вона казала, що не всі з них справжні, і чому, це ми знаємо тільки сьогодні. Ну, бачите, вона перенесла, вона на своєму прикладі це побачила, то може, тому вона так і думала. Пане Євгене, добре, ось ваша мама вже стала дорослою, юною. Як вона зустрілася з вашим татом? Вона десь навчалася? Вона в мене закінчила швейне училище в Києві свого часу, а з татом вони зустрілися, звичайно, в селі, тому що вона більшу частину часу проводила у своєї бабусі у Грузькому, і там познайомилася з моїм татом. От. Тато теж звідти, так? Так, да, да, тато звідти, да. Ну, я ж кажу, що ну, батьки моєї бабусі, вони жили теж в Грузькому, якби, ну, батько загинув на війні, а її бабуся, тобто, ну, бабуся моєї мами, вона прожила, здається, до 78-го року, тобто, ну, тому мама її дуже добре пам'ятає, вона все літо, всі вихідні вона проводила в бабусі. От, і там вони познайомилися, створили сім'ю, і з'явилися ви два хлопчики, два сини у мами, так? Хто старший, ваш брат чи ви? Я старший, а брат мій на 3,5 роки менший. Менший, так? Ось, ви знаєте, для кожної дитини сама така найцікавіша, найкраща пора – це дитинство. Ось що вам згадується саме з дитинства? Які, можливо, мама до чого вас навчала, привчала в дитинстві? Яка атмосфера у вас панувала вже в вашій сім'ї, вашої мами, коли ви маленькі були хлопчики? Ну, я вже сказав, що мама з самого ранку, з самого маличку нам прищеплювала любов до книги. До книги. Тобто це було так от ключове. Я знаю, що я дуже рано навчився взагалі читати і писати. І мама мені розповідає ще зараз про те, як в старшій групі дитячого садочка я своїм одноліткам читав газети. От, це була така от історія. І, в принципі, я почав і писати щось теж досить рано. І мама, от вона прищеплювала. Тобто я пам'ятаю навіть ту ситуацію, коли не було там, наприклад, зошитів, да? Тобто 90-ті роки, тобто їх важко було дістати. Все одно мама десь там їздила на базар. Ми часто їздили на базар в Брусилів, це через ліс дуже близько, якби від села від нашого. От, брали, там вона десь купляла ці зошити. Тобто цього у нас якраз вистачало, і я це все малював. Тобто в мене збереглася ціла така стопка дитячих зошитів із різними там записами. Тобто там якісь ігри, там якісь щось я там собі вигадував, дуже цікаво насправді. І от в цьому вона якби намагалася якби прищепити оцю от любов до навчання, любов до знань, любов до науки, до книги. Ну і от має, я так розумію, вже результат. А яка вона за характером у вас? Строга чи...
Ні, Ласкава. вона, звичайно, для кожного сина мама завжди ласкава. Тобто тут не може бути просто інакше. Тобто мама завжди якби вислухає, завжди дасть добру пораду, завжди приголубить, розрадить. Ну і взагалі все найсвітліше, як завжди, якби з мамою асоціюється так чи інакше. Тому що до домашнього вогнища, хочеш не хочеш, до мами приходиш, якби там життя якби не кидало нас зі сторони в сторону, але до мами все одно. Хочеться якби завжди. Ви можете довіритись їй повністю, так? Щось розказати сокровенне? В принципі. Чи більше з батьком? Ну, у нас з батьком свої теми, з мамою свої. Тобто деякі теми я не можу просто з батьком обговорювати, якось вважаю, що мама більше, а деякі теми якби з батьком більше. От. Ну, зараз вже там дещо, вже, можливо, з дружиною обговорюю. Зрозуміло. Пане Євгене, ось ви мені перед передачею сказали, що ваша матуся дуже любить виконавця, автора Юрія Старчевота, так? Ну, це вона зараз його любить, тому що це молодий хлопець. Він недавно з'явився, в принципі, як виконавець. Мама моя слідкує за музикою, тобто в неї багато улюблених пісень, якби починаючи із такої естради, яку я вже називаю класичною, тобто яка там походить ще 70-х років, ну і закінчуючи сучасною. Тобто вона намагається бути в курсі якби всіх подій музичного життя. І от Юра Старчевот – це один із тих, хто їй нещодавно дуже сильно сподобався. Отож, ми зараз зробимо для вашої мами подарунок, і хай вона послухає цю пісню. Прошу, дайте. Ти живеш на рідній землі, за неї ти дякуєш Богу, у любові її і теплі, не треба тобі чужого. Ну а поряд з тобою є той, хто тебе називає братом, але падає маска, це роль, хоча в тебе він все. Чесним солдатам і героям Майдану. Слава Україні! Україна! Велику вже ціну, Господи, дай сили моєму народу, Боже, збережи.
Хто щойно приєднався до глядацької аудиторії, нагадаю, на каналі «Житомир» передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині Євген Букет, головний редактор газети «Культура і життя». Пане Євгене, скажіть мені, будь ласка, які традиції у вас в сім'ї? Можливо, свої якісь є? Ну, традиції, я не знаю, тобто, наскільки вони є оригінальні і унікальні, але ми святкуємо Новий рік, ми святкуємо Різдво, ми святкуємо Старий Новий рік, ми святкуємо Великдень, Трійцю. Як і всі українці, як і всі українці, як вся Україна. О. Скажіть, будь ласка, а яка господиня ваша мама? Що вона вам готувала в дитинстві? Моя мама чудова господиня. Це я можу сказати всій Житомирській області і всьому світові, які дивиться цю передачу через інтернет. От, бо вона має колосальну кількість рецептів, в неї товсті зошити, в неї кулінарні книжки, і вона нас завжди частує чимось смачненьким і яке не схоже абсолютно ні на що. Тобто, от моя дружина, вона переймає у моєї мами досвід. Вона коли приїздить, вони вже там разом щось чеклують і завжди виходить дуже смачно, дуже гарно. От, і я дуже вдячний своїй мамі якраз за оце кулінарний, за ці кулінарні її таланти. Як мама сприйняла в сім'ю вашу дружину? Ну, спочатку трошки призвичаїлася, там, ну, так завжди буває, там пару місяців, якби вони знаходили спільні точки дотику, а так ми вже 11 років разом, якби, і проблем нема жодних. Гарно живуть. Ну, ми живемо окремо, насправді, в Києві, а батьки живуть у Грузькому. Ага. Скільки в бабусі онуків? У бабусі зараз двоє онуків, тобто мої сини Станіслав і Дем'ян. От, менший брат поки що ще не одружився. Зрозуміло. А от як бабуся, як вона доглядає їх зараз? Ви возите її туди, щоб доглядати? Наприклад, літом? Старший син, так він частенько в неї буває на канікулах, тобто вона на всі канікули забирає його до себе. От, ну, а меншенько трошки рідше, бо він 5 років, ще трошки бешкетний, за ним треба дивитися, а у мами город, у мами купа справ завжди, які треба робити, які тільки її. От, і тому, ну, подоросліше буде ще один помічник. Так, це точно. А що мама вирощує на городі? Ви казали, що вона дуже квіти любить, так? Вона дуже квітники любить квіти, великі в неї великі квітники, в неї суниці, в неї є завжди багато помідорів, тобто вона їх так доглядає, гурки так само. От, ну, це от її, тобто в неї город завжди як квіточка. Євгене, які настанови вам мама дає? Які ви несете по своєму життю, тримаєте їх в серці і, можливо, передаєте вже своїм синам? Ну, мабуть, ключова настанова, якою вона нас завжди вчила, це бути чесним самим собою, з людьми, з якими ми поруч. І, відповідно, коли совість твоя буде чиста, це ключова мамина порада, то і легше буде жити, і легше буде в усіх справах. Угу. І оце я намагаюся триматися цього принципу, тому що, ну, коли намагаються тебе схилити різні люди, різні сили до якогось негативу, то я це рішуче відсікаю і кажу, що ні, в нашому житті мусить бути позитив. Угу. Ще скажіть, Євгене, а ось як вашого брата звати? Брата звати Артем. Артем, а от які у вас стосунки з братом? З братом в мене чудові стосунки, тобто, ну, ми взагалі якби дуже цінуємо рід як такий, тобто для нас рід це щось більше, ніж сім'я, тобто у нас чудові стосунки не лише з братом, а і з братами мого батька, і з сестрою моєї мами, і з їхніми сім'ями. Ми дуже часто збираємось, от у нас, коли відбувається в селі там якісь дні народження, от наші, так дуже багато у нас гостей, тобто це така сімейна традиція. Я ще з маличку пам'ятаю, як з'їжджались батькові брати до діда в хату, якби як сходилися всі родичі, і це там всі співали пісень гарних таких, і все це, і ці от історії всякі різні розповідали. Частина з них ось побачила світ у моїй книжці такій. Це моя єдина художня книжка «Буслів суд. Грузецькі оповідки». Це я зібрав такі от оповідки. Давайте покажемо так нашим глядачам книжечку. Які поширені були в нашому селі. І от це свого роду філософія життєва тут зібрана. Вони коротенькі, вони дуже прості. Взагалі бібліотекарі класифікують цю книжку як дитячу. От, але тут зібрано все зерно, все розуміння якби світу очима якби нашого села.
Євгене, скажіть, будь ласка, ну ось ви, бачу, ви дуже багато і книг випустили, так? Ото, що ви і, можна сказати, і краєзнавець, і журналіст. Мама одобрює ваш вибір, ким ви стали? Звичайно, одобрює. Я думаю, що вона про таке і не мріяла, якщо чесно. Ну що ж, на жаль, час нашої передачі спливає на завершення. Я б хотіла, щоб ви сказали і мамі теплі слова, і жінкам нашої Житомирщини, так як син. Що ви хотіли сьогодні сказати, побажати? Ну, насправді, берегіння домашнього затишку – це мама. І всі діти, вони, онуки, вони горнуться до гніздечка, намагаються прилетіти туди, злетітися хоч на пару годин. І я хочу, якби, як син, і перед своєю мамою вибачитися, і вибачитися перед іншими матерями. Не сваріться сильно на своїх дітей, якщо вони, буває, місяцями не добираються до цього родинного гніздечка. Час у нас зараз такий динамічний, бурхливий, і він вимагає занадто багато самопожертви, от, зважаючи на ту ситуацію, яка є в Україні. От, але повірте, ми ніколи про вас не забуваємо. Це точно. Можна взяти і зателефонувати, якщо не можна приїхати, но потрібно. І завжди мамі треба говорити гарні слова. І особливо треба казати: мамо, я тебе люблю. Їй не потрібно ніякого подарунка більше. Ви погоджуєтесь зі мною? Абсолютно. Я вам дякую, Євгене, що ви сьогодні до нас завітали. Вашій мамі здоров'я і многое-многое літа. Вам також і здоров'я, і успіхів у вашій такій творчій, цікавій і хорошій роботі. І, звичайно, успіхів вашій родині, сім'ї. Хай вам щастить. Дякую. Це була передача «Мамина доля». І сьогодні у нас на гостині був Євген Букет, головний редактор газети «Культура і життя». Для вас працювала Віра Чернець. Шануйте, бережіть, не забувайте своїх матерів, адже вони того варті. Шануйте і бережіть нашу неньку Україну. Щасти усім!